Я хотів би коротко прокоментувати ситуацію у Смілі. Ситуація дійсно неоднозначна. Працівники окремих медичних установ міської власності, да, міської комунальної власності, власності міської ради Смілянської, не отримали заробітні плати за травень і червень. Яка там взагалі ситуація? Є дві проблемні питання. Перше проблемне питання, що там заблокована робота органу місцевого самоврядування. По суті, є конфлікт між депутатською групою, яка становить більшість, і керівництвом міської ради, мером і секретарем. Це перша проблематика. В принципі, можна було, якщо дійти консенсусу, то перерозподілити кошти з інших розпорядників і виплатити кошти. Але цього не сталося, і я ще повернуся до цієї проблеми. І є друга проблема – проблема оптимізації мережі медичних закладів Сміли. В Смілі є три медичних заклади, дві поліклініки і міська лікарня. І, в принципі, з усіма законами ефективного менеджменту міська влада мала би за ці роки плавно подбати про оптимізацію і, по суті, об'єднати в одну міську лікарню і там на базі міської лікарні і створити одну поліклініку. Наприклад, в Черкасах одна поліклініка. Ми приблизно порахували на 10 тисяч населення, да, і ми в Смілі маємо на 50% більшу кількість медичних працівників, ніж в Черкаси. Міський бюджет, в принципі, якщо міська влада готова фінансувати такі неефективні міські заклади, вони мали би повідомити про це громаду і сказати, да, ми не хочемо реформувати, ми не хочемо вводити ефективні інструменти управління, ми просто будемо брати кошти платників податків і доплачувати медики. Тому що ми прекрасно розуміємо, що є багато медичних працівників пенсійного віку, є медичні працівники, які працюють на півтори ставки. Тобто без, знаєте, таких можна було без радикальних дій, без звільнень зберегти всі робочі місця, зберегти в першу чергу молодих, не пенсійного віку фахівців і створити якісні медичні заклади. Щоб ви розуміли, що кошти, які виділяються НСЗУ на дві поліклініки, вони були пораховані з розрахунку кількості наданих медичних послуг за 2019 рік. І цих коштів їх не вистачає. Тобто ці дві поліклініки, вони не завантажені, вони не дають такої кількості послуг, тому що, відповідно, Національна служба здоров'я по своїх розрахунках перерахувала рівно стільки коштів, скільки медичний заклад працює. Тому перед органами місцевого самоврядування, які несуть персональну відповідальність за стан справ в медичних закладах, вірених ним території, да, вони несуть відповідальність за ефективність. Тобто це не тільки приймати рішення розподіл бюджету. Місцеве самоврядування – це відповідальність, це проявлення лідерських якостей, це комунікації, переконання громади, що треба приймати отакі рішення, тому що такі рішення вони є ефективними. Але цього не відбувається. У нас ті, хто заходять в органи місцевого самоврядування, вони дуже швидко стають церками такими собі, да, монтують броньовані двері, закриваються і вважають, що їм має хтось дати гроші. Цього не відбувається. Тепер повертаємося до, якщо вже питання оптимізації ефективного менеджменту в медичній сфері в Смілі ми говорити не можемо, да, не буду, ви самі все розумієте. Тепер повернемося до ситуації, як її можна було розрулити швидко. Кошти в міському бюджеті є, і можна було перерозподілити з інших розпорядників, виділити все-таки цим медикам. Але питання оптимізації на порядку денному повинно стояти однозначно. Якщо ця влада не готова брати відповідальність і пояснювати,
людям, що треба в такий спосіб діяти, то на наступних виборах я дуже сподіваюся, що зайдуть дійсно ефективні відповідальні керівники місцевого самоврядування, а ми їм допоможемо, щоб все ж таки правильно розрахувати бюджет і правильно налагодити справи в медичній сфері. Якщо ж так не стається, то більшість депутатів, за моїми даними, ви ж розумієте, що не маю права втручатися в діяльність органу місцевого самоврядування. Мені дуже багато пишуть коментарів, звинувачують, що я самоусунувся, але повірте, що я би дуже хотів такими радикальними діями навести лад. У мене немає інструменту, правового інструменту. Ми все ж таки йдемо в напрямку демократичної держави, і давайте ми все ж таки навчимося поважати закон або міняти цей закон. І я не маю можливості давати вказівки міському голові або секретарю, або депутатам голосувати в той чи інший спосіб. Я єдине, що можу, це комунікувати і показувати, як би мала діяти місцева влада, як би вона повинна реалізовувати політику в тій чи іншій сфері, а вже виборці повинні співставляти ці дані і визначатися, чи вони хочуть мати таких місцевих керманичів, чи все ж таки на наступних виборах вони будуть міняти. Тому більшість депутатів, за моїми даними, 19 депутатів ініціювали позачергову сесію. Ця позачергова сесія декілька разів зривалася. Вони готові були проголосувати про перерозподіл коштів між різними розпорядниками, виділити кошти на оці от поліклініки, навіть якщо вони ще поки що не ефективні, але закрити хоча б такі горячі питання, а далі вже рухатись. Але є конфлікт між мером Цибком і депутатською групою, там вони не можуть знайти порозуміння, я не хочу вдаватися в всі подробиці. Але сесія була зірвана і, наскільки мені відомо, депутати оформили, вони мають право по регламенту вибрати головуючого, оформити, прийняти рішення про виділення коштів. Вони це зробили, оформили і направили рекомендованим листом міську раду. Значить, міська рада зобов'язана розглянути це рішення і направити документи в казначейство. Казначейство повинно було пропустити цей платіж. По суті, треба було пропустити платіж через казначейство. Цього не було зроблено. Правоохоронці, я особисто вбачаю тут окремі ознаки злочину, передбачені 175 статтею невиплата заробітної плати. Хоча ця стаття може бути ще перекваліфікована, тому що я бачу ще також ознаки зловживання. Тому ще коли проходила сесія, не пам'ятаю, якого числа це було, 8 червня, по-моєму, було зареєстровано кримінальне провадження і ведеться слідство. Але ж ви розуміли, з якими перепонами наша правоохоронна система і так важко працювати, тому що кадровий потенціал за ці роки, за багато років вимився, ви всі прекрасно розумієте це. Але навіть з такими потугами, для того, щоб дати правову оцінку діяльності мера, який не підписує це рішення, правоохоронці мали би ознайомитись з регламентом сесії міської ради. Для цього є відповідна процедура. Клопотання в суд, суд дає дозвіл на тимчасовий доступ, береться цей документ, вичитується, співставляється. Так от, слідчий поліції звернувся в суд, і суд відмовив. Це елементарна річ, це абсолютно ніякі ні порушення особистих там прав і свобод громадян, це просто доступ до регламенту, офіційного документу, яким затверджений регламент сесії міської ради. Розумієте, це нонсенс. По кожній резонансній справі, на яку ми звертаємо увагу, щодо земельні питання, там, прибережна смуга, лісова сфера, всюди йде супротив, вплоть до судової інстанції. Я вам хочу чесно признатися, да, я інколи телефоную судді, щоб запитати, можете розцінювати це як хочете, тиск, не тиск, але хочу запитати, коли є елементарне питання, чому, чому ні? Як правило, після такого дзвінка ситуація зрушується. Це неправильно, не має голова адміністрації контролювати слідство, телефонувати. Ну, коли до мене приходять працівники поліції, розводять руками, ми не можемо ні санкції на обшука взяти, ні тимчасовий доступ, це елементарна річ, ми то не можемо. Ну, розумієте, я маю або розписатися в своїй безпорадності на посаді, або я йду по межі. Да. Я чітко розумію, де є червона лінія, де я не маю права тиснути на суд, але
підкреслити, що ця ситуація перебуває на моєму особистому контролі. Я буду однозначно цим питанням цікавитись і, мало того, доносити до публічно, до громади про такі, як мені здається, випіючі факти. Оце от в мене єдиний інструмент, який мені дозволяє хоч якось зрушити ці всі справи з місця. Тому слідство тримає, там є декілька кримінальних проваджень стосовно там перешкоджання депутатській діяльності і підробка службове підроблення. Ці матеріали вже передані в суд, вже пан Цибко ознайомлюється з цими матеріалами. Є ще декілька проваджень там по темі тепла. Я зараз не хочу відкривати таємниці слідства, але всі матеріали, якщо там є ознаки кримінальних правопорушень, вони всі розслідуються об'єктивно, ангажованості, максимально потім публічно ми прокоментуємо ці питання. Тому я хочу смілянам, по-перше, сказати, що ми ситуацію вивчаємо там, да, навіть з точки зору була така практика, з точки зору введення прямого президентського правління. Ми зараз готуємо юридичне обґрунтування. Я трохи забігаю не вперед, але в мене іншого виходу немає. Коли люди без зарплати, коли люди без води, коли, по суті, заблокована робота міської ради, я або дистанціююсь від цього питання, або все ж таки з метою забезпечення прав і свободи мешканців Сміли, я вдаюся до радикальних дій. Тому ми готуємо цей документ, максимально вивчимо практику, була така практика за часів попередніх президентів, врахуємо всі нюанси, да, вони потім були визнані незаконними, але я вам не готовий зараз підтвердити, що ми підемо цим шляхом, але один із варіантів такого шляху є. По воді, давайте об'єктивно скажемо вам, я не хочу зараз звинувачувати всіх підряд, але по воді є проблема з дебітом води. У Смілі є декілька скважин, і приток води менше, ніж постачання. Треба було завчасно почистити скважини. Тобто там вартість причистки одної скважини порядка 25-50 тисяч гривень, невеликі суми. Всього 400 тисяч, якщо було потрачено, то можна було прочистити скважини і забезпечити поставку води. Знову ж таки, за рахунок оцих внутрішніх чвар, непорозумінь, з рахунок, я кажу відверто, це я і Цибку це казав, неефективного місцевого середування в Смілі, люди знову стали заручниками цього відсутності водопостачання. Тому я би дуже просив всіх смілян і всіх виборців, от йдуть наступні вибори, незалежно від міст, ОТГ, що б там не відбувалося, аналізуйте не заклики, не обіцянки, да, не зовнішність, там, не вишиванки, не тризуби. Да. Аналізуйте бекграунд людини, аналізуйте його цінності, його характер. І тоді ви не будете заручником таких пройдисвітів, які заходять у владу і в кінці кінців не можуть нічого зробити. І як би це не, можливо, трохи цинічно буде сприйнято, але будь-яка система, вона розвивається через біль. Будь-яка система. Організм, м'язи розвиваються через біль, коли їх перенавантажують. Да? Сталь гартується через шокове охолодження. Так само наше суспільство має розвиватися через біль. Ми маємо усвідомити, і ми маємо включити критичне мислення і не довіряти всім підряд, а все ж таки аналізувати. І я би ще радив аналізувати діяльність тих партій, які підтримують на виборах місцевих чиновників, а потім не несуть жодної відповідальності. То я рекомендую смілянам нагадати, яка партія підтримала мера Цибка, і задати потім питання цій партії, чи може партія вплинути на нього, для того, щоб все ж таки знайти компроміс і вирішити питання з виплати зарплат медикам і забезпечення водопостачання і підготовкою до опалювального сезону. Тому що я цим питанням почав займатися ще весною, тому що знав, що зима наступає дуже непередбачувано, да, в кавичках. Ми там нарізали цілу купу задач по співпраці з самими комунальними підприємствами. У нас, як мені доповідає перший заступник, ніби налагоджена.
ми їм дорожню карту рекомендуємо, що треба зробити. Тому що коли ми говоримо про водопостачання, а тариф у Смілі, давайте ще... По Смілі дуже багато накопилось проблем, тому я зупиняюсь трошки більше, користуючись нагодою, що є можливість висловитись. У Смілі досить високий тариф. Він, якщо я не помиляюсь, на водопостачання, водовідведення. Якщо я не помиляюсь, він другий, тільки в Умані там на пару копійок більше, ніж у Смілі. Але для того, щоб цей тариф зменшувати, треба аналізувати все ж таки, які затрати, розробити певний план дій, куди ці втрати йдуть, яким чином ми рухатися. І як мені доповідає, за останні там пару місяців дійсно збільшили штат абонентського відділу, закупили планшети і почали працювати, і кількість втрат там трошки зменшується, тому що всі втрати лягають. Тобто, якщо в нас буде нормальна співпраця між органами місцевого самоврядування і нашими фахівцями з житлово-комунальної сфери, які, в принципі, розбираються в цьому, то будь-які проблеми можна вирішити. Єдине питання, щоб депутати і місцеві чиновники мислили категоріями все ж таки добробуту, да, а не іншими, можливо, якимись корисливими.